Олег Ляшко пропонує низку кроків, які дадуть можливість знизити вартість тарифів на житлово-комунальні послуги. Перш за все, лідер радикальної партії вимагає спрямовувати на енергомодернізацію не менше 10% коштів від фінансування субсидій, в результаті чого українці зможуть замінити вікна, двері та котельні за державні гроші. В бюджеті наступного року більше 70 мільярдів гривень на субсидії по житлово-комунальних послугах і менше мільярда гривень на енергомодернізацію. І людям кажуть, ідіть у банк, беріть кредити, щоб поміняти котел, вікна, двері і так далі. Хто пенсіонеру в селі чи в місті дасть кредити? Чи сім'ї, в якої мінімальної доходи? Тому це повинно бути питання державної ваги і фінансування за рахунок коштів державного бюджету. Крім того, народний депутат переконаний, що тарифи на комуналку зменшаться, коли держава видобуватиме більше власного газу. Коли ми купуємо дорогий імпортний газ, тоді це означає, що за це платить кожен українець. Саме тому за ініціативою команди Радикальної партії минулого тижня було знижено суттєво до 12% і до 6% рентну плату на видобуток газу. Чим більше ми будемо видобувати газу, тим менше валюти будемо виводити за кордон. Отже, буде стабільна гривня, стабільні ціни. Також Ляшко вимагає, щоб українцям встановили індивідуальні лічильники за рахунок держави або облгазів, щоб люди сплачували лише за спожитий ними газ та воду. Марія Рукавицина, агентство телевидения «Новости».